Ну как обстановка? Громкая обстановка. Везде все трясет, подпрыгивает. И все. А остальное надо выживать, будем жить. Люся, а ну давай все. Домой. Роботу, я думаю, в святковому настрої, ну, ніяк не вийде робити, тому що ми кожного дня маємо справу зі стражданнями, розумієте це. І це дає теж свої наслідки.